17 апаратів штучної вентиляції легень 30 липня передав лікарні імені Мечникова голова Дніпропетровської облдержадміністрації. Американську медтехніку придбали за рахунок області. Встановлять її у реанімаційному відділенні лікарні. Вартість кожного – понад 700 тисяч гривень. Загалом для госпітальних баз Дніпропетровщини закупили 49 апаратів ШВЛ. За словами очільника області, так готуються зустріти другу хвилю коронавірусу. Сьогодні ми отримуємо дуже важливе обладнання, 17 сучасних апаратів ШВЛ. Вони будуть використані для лікування ковід-пневмоній, мозкових інсультів, інфарктів. Зараз, на жаль, їх кількість збільшилась. Задача готуватися, задача не зупиняти допомогу і підтримку. І таким чином ось ця друга партія сучасних ШВЛів американського бренду Oricare приїхала і вже готова до роботи, я так розумію, вже налаштована.